Українська жіноча демократична мережа продовжила свою роботу у межах проєкту «Підтримка жіночих ініціатив під час війни в Україні», що реалізується за підтримки International Republican Institute та Women's Democratic Network. Координаторка програми по північно-західному регіону Юлія Вусенко розповідає, що протягом 3 місяців жінки, які є вимушено переміщеними особами, можуть користуватися послугами психолога, а також отримувати юридичні консультації. Саме вимушено переміщені особи жінки, вони найбільше страждають, як показує практика. Особливо це стосується жінок, які змінили місце проживання, в яких чоловіки воюють, вони самі на новому місці з дітьми. І тому проєкт, який реалізовувався Міжнародним республіканським інститутом, уже в минулому році підтриманий і зараз. І ми анонсуємо і вже можемо сказати, що розпочали свою роботу. Програма включає в себе консультативно-психологічну та юридичну допомогу постраждалим внаслідок військової агресії внутрішньо переміщеним особам, дітям і жінкам, представницям волонтерських рухів та сім'ям загиблих. Зауважимо, що проєкт є трішки видозмінений. Юрист проводитиме вебінар раз на місяць на теми, які найбільше цікавлять ВПО. Юридичні консультації у нас будуть проходити таким форматом, як вебінарів, де помічниця народної депутатки Марії Мезенцевої, яка є в курсі усіх законодавчих ініціатив, буде розказувати про те, що стосується на законодавчому рівні життя вимушено переміщених осіб. І коли ви будете реєструватися на цей вебінар, якщо у вас є така потреба, у вас буде можливість задати питання. На ці питання будуть відповідати уже в процесі онлайн, або безпосередньо вам буде надходити така відповідь. Також учасниці матимуть змогу працювати зі своїми емоціями, негативними станами, напруженням, отримати навички психологічної самодопомоги, поділитися своїм досвідом, познайомитись та знайти потрібні контакти.